Вітаємо! Це програма «Відповіді». Я Руслан Кухарчук, і сьогодні відповіді мені даватиме мистецтвознавець, публіцистка, блогер Анастасія Уразбаєва. Анастасія, вітаємо в студії. Вітаю. Прекрасно виглядаєте. Дякую. В сучасному контексті фемінізму наскільки доречно і органічно звучать компліменти до жінки і наскільки вона має це сприймати? Я думаю, що це звучить абсолютно нормально. Мені здається, що проблема сприймати компліменти – це не стільки проблема фемінізму, скільки проблема, можливо, сучасного суспільства, коли якась похвала або, навпаки, критика, вони сприймаються як щось ненормальне. Коли тобі намагаються сказати щось хороше або вказати на певні твої недоліки, це сприймається як щось особисте, те, що має тебе задіти, а не те, що людина може тобою або пишатися, або вона може бути задоволена тим, що ти робиш, або навпаки, вона хоче покращити тебе чимось, вказуючи на твої певні слабкі сторони. Отже, з першого запитання вашої репліки зрозуміло, що ми плануємо поговорити на тему фемінізму, гендеру, чоловічого, жіночого, статевого як біологічного, або гендерного як сконструйованого. Спробуємо в цих темах розібратися, а спочатку думаю, що трошки про історію фемінізму, бо мені здається, саме з певних феміністичних ідей виникла наступна концепція гендеру, як логічний наслідок певних ідей, які формувалися безпосередньо в фемінізмі. Але мені іноді здається, що для сучасної прогресивної жінки там 5-ї, 6-ї чи 17-ї хвилі фемінізму все ж таки вважається недоречним сприймати компліменти. Чи я дуже категоричний? Ну, якщо жінка сумнівається у тому, що вона жінка, чи сумнівається у тому, що чоловік може робити компліменти, то тоді це буде дійсно болюче для неї. Якщо вона спокійно сприймає свою жіночність, якщо вона спокійно сприймає свої принади, то вона буде спокійно приймати свої компліменти, тому що вона знає, що робить чоловік і для чого, коли він робить комплімент. І вона не сприйматиме це як образу, чи як посягання на неї, чи щось таке подібне. Щоправда, я помічаю іноді, що нібито в певних жіночих середовищах, звісно, це в середовищах, можливо, не можна сказати, що це прям масове явище, але в певних середовищах жінки стимулюють і спонукають інших жінок не сприймати до себе ставлення як до жінки, а вимагати геть іншого ставлення, як до певного ледь не безстатевого суб'єкту. Чи є така проблема? Так, є. І я це відчула на собі, тому що в підлітковому віці я вважала себе феміністкою. Я не скажу, що я була прям активісткою, що належала до певної групи, але я дуже багато читала феміністичної літератури і публіцистики. Я брала участь у марші 8 березня, я у своєму щоденному спілкуванні, я постійно промотувала ідеї фемінізму і казала про те, що жінки дуже пригноблені в нашому суспільстві. І коли вже через деякий час я подорослішала і змогла критично осмислити цей свій досвід, чому я була захоплена фемінізмом, чому мене тригерили певні моменти, які в ньому сьогодні дуже голосно звучать, то я зрозуміла, що багато що було дійсно навіяне. Навіяне старшими жінками-феміністками, навіяне тими авторками, які писали ці речі, і які заміняли цими конструктами мій особистий досвід. Для мене дуже було болісним прочитання Сімони де Бовуар «Друга стать». Хоча це був, мені було років 20, це було моє бурхливе феміністичне минуле. Я вирішила прочитати цю, скажімо, головну працю феміністичну. Я дуже багато від неї очікувала. Але коли я завершила її читати, я була просто розбита. Розчаровані в змісті чи розбиті самими ідеями? Я була розбита тим, що мені здавалося, ніби я жила в ілюзії, от завдяки цій книзі я побачила життя насправді. Я почала вважати, що чоловіки мене дискримінують, що моя жіноча доля, вона жахлива. Вона вас реально переконала? Вона мене переконала, хоча мій особистий досвід і моє спілкування там з чоловіками, там в сім'ї, в ближньому колі, там в знайомі, друзі, родичі, я ніколи не відчувала такого дискримінаційного ставлення до себе. Про що вона пише в книзі? Так. І да, я бачила негативні досвіди як жіночої долі, так і чоловічої, як і шлюбного життя. Але все в житті буває, і це не треба сприймати як те, що буде обов'язково. Тому що те, що я прочитала у Сімони де Бовуар, це те, що жінка, вона приречена на страждання через свою стать. Це те, що чоловіки обов'язково будуть дискримінувати жінку, і що сім'я, діти – це є засоби дискримінації жінки і засоби контролю.
І я була дуже розбита, тому що мені здавалося, що, Боже, як я так жила і цього не бачила. Але я цього дійсно не бачила, і вона нав'язала мені це. А ви в цей момент розчарувалися в тому, що ви жінка? Так сталося? Так, я розчарувалася в тому, що я жінка, і це було дуже болісно, тому що я людина доволі амбітна, у мене є багато бажань, багато цілей, які мені хочеться досягнути. І моя стать, вона ніколи не вважалася мною якоюсь перепоною. Однак, коли я почала заглиблюватись в феміністичну теорію, і Сімона де Бувар, вона просто добила те, що якщо ти жінка, то ти приречена на цю постійну боротьбу з патріархатом, що ти ніколи не зможеш нічого досягнути, якщо не будеш протиставляти себе чоловікам. І це було доволі болісно. Я така сиділа і думала, за що мені це? Wow. Чому я так народилася? Це, до речі, дуже, дуже цікавий досвід, спостереження, яким ви поділилися. Мені здається, це прям, як в англійській мові говорять, big deal. Це прям велика тема до обговорення. Тобто виходить, що так, що багато жіночої феміністичної літератури або авторів, або ідеологів, вони нібито вмотивовані тим, щоб вивільнити жінку або повернути їй там справжній сенс або гідність, як вони говорять. А насправді подібні тези і ідеї, вони навпаки пригнічують жінку, дівчину, і роблять її розчарованою в тому, що вона такою народилася. Навпаки, приносять собі відчуття типу неповноцінності в порівнянні з чоловіком. І ваша історія, ваша емоція під час прочитання книжки, вона, мені здається, надзвичайно цінною є для усвідомлення і для артикуляції проговорювання. І я думаю, що це ви, мабуть, не поодинокий приклад. Тобто, коли Абсолютно. Дівчина або жінка читає таку літературу, вона реально починає бути впевненою, що вона народжена страждати в цьому світі, і її треба щось виборювати, а відповідно треба починати боротися. Тобто саме такий заклик звучить. Так. І зараз, коли я слідкую за сучасним феміністичним дискурсом, я бачу просто шаблонні речі, хоча це можуть писати абсолютно різні автори, це можуть бути якісь пересічні користувачки Фейсбуку, або якісь відомі авторки, але всюди звучать однакові тези, якісь однакові приклади. Тобто навіть звернення до особистого досвіду часто буває доволі шаблонним, тому що бачать лише якісь гіпернегативні прояви якихось проблем жіночого життя. Однак контекст та інші деталі часто опускаються. І я бачу те, як вже юні дівчата, які читають це все, як вони реагують в соцмережах, що вони пишуть, як вони діляться своїми думками. І просто коли я була в їхньому віці, це було ще не так поширено, як зараз. І я, принаймні в своєму оточенні, була білою вороною, тому що навіть мої подруги, вони так, в сенсі, така ж, які у тебе проблеми? Я така, та ви не розумієте. Зараз я вам поясню. Так. А зараз навпаки. Дуже багато таких, які стверджують те, що є проблема, і вона саме така, причому, що ця проблема така, яку їм вклали в голову. Це класична пропаганда, тобто юна душа, вона навіть не замислюється ні про що. І через емоції, через якісь дуже такі негативні приклади, їй показують, що вона страждає, її змушують ототожнювати себе із цим стражданням, відповідно, з цього потім впливає ця боротьба. І відповідно спонукати до боротьби. От як, якщо узагальнити, яким є оцей сучасний нинішній заклик феміністичних ідеологів або промоутерів до дівчат? От що вони їм зараз вкладають в голову, намагаються пояснити, в чому переконати? З тієї книжки або, в принципі, зараз? Основні точкові ідеї. Знаєте, це дуже складно, тому що фемінізм сьогодні дуже сильно обертається з гендерною ідеологією, і квір-тематика дуже сильно просувається у фемінізм. А якщо спробувати все-таки від'єднати фемінізм від гендерної ідеології, то, по-перше, це треба повалити патріархат, тому що патріархат, він якийсь всюди сущий, він завжди над тобою нависає. Відповідно, будь-який чоловік несе потенційну загрозу, причому неважливо, це може бути потенційна загроза там сексуальна у вигляді зґвалтування, це може бути загроза у вигляді такого у стосунках, що він тебе в шлюбі закриє, нічого тобі дозволяти не буде, або це соціально-професійна якась проблематика, що через те, що ти жінка, ти не зможеш нормально побудувати
там кар'єру, реалізуватися професійно, тому що чоловіки не будуть тобі цього давати. І, власне, ось, ну і те, що плюс ще дуже додається часто теза, що від патріархату страждають і самі чоловіки, тому що їм не можна плакати, тому що у них там гендерні стереотипні ролі на них нав'язані, їм від цього погано і так далі за списком. І от подається така панацея, що потрібно побороти патріархат, і тоді настане щастя. А як побороти цей патріархат? Ну це, по суті, урівняти всіх в усьому. Скасувати унікальність біологічної статі, так, да, чоловічої або жіночої, і їхні властивості. Так, але з іншого боку, от це якась така цікава ситуація, що з одного боку ми скасовуємо ці відмінності, але з іншого боку дуже активно зараз звучить такий дискурс, що потрібно звертати увагу на статеві відмінності, тому що без, не враховуючи їх, рівності досягнути не можна. І якщо, ну так, класично про рівність ми говоримо, що, наприклад, служити мають і чоловіки, і жінки, якщо ми хочемо реальну рівність, то ось такий гендерно зумовлений підхід, він говорить те, що, ну, да, жінки мають служити, але ж ви розумієте, що їхні там тіла, фізіологія відрізняються, і тому вони не зобов'язані служити. В контексті військової служби ми так, тому вони не зобов'язані служити, і взагалі у них там материнство і так далі. Раптом ми згадали певні природні схильності, так, і природні функції, да? коли так гостро поставили питання. Якщо ви хочете формалізувати це аж так, то давайте формалізувати до кінця. В контексті військової служби то достатньо яскравий приклад. Але цей момент, в тому числі багато феміністичних лідерів, вони говорять, стоп, повертаємось назад. Все ж таки у жінки є те, про що ви говорите. Певні ролі, функції і особливості, в тому числі будови тіла, тобто фізіологічні, які, скажімо так, менш придатні або притаманні, або призначені до зони бойових дій, що є абсолютно, ну, абсолютно логічно і безсумнівно. Мені іноді здається, що і феміністичні автори, і гендерні промоутери, вони от постійно намацують якісь нові аргументи, самі десь, як от кошеня в темряві, шукають, ходять, які ще нові аргументи знайти, бо їм постійно доводиться якось долати природу. І от це ж складно. Вони взяли собі складне завдання. Я, чесно кажучи, іноді захоплююсь їхнім цим ентузіазмом здолати природу речей. Але парадокс полягає в тому, що їм іноді це вдається. От просто маніпулятивні аргументи, емоційні аргументи, і їм іноді вдається скасувати природу речей, хоча, здається, природа речей – це те, що є незибливим, і його дуже важко подолати. Але повертаючись, якщо до ідей, на яких намагається ґрунтувати свою пропаганду або ідеї, проповіді, феміністки, такі радикальні феміністки, це те, що ми жили в патріархальному суспільстві, де була пригнічена жінка, або вона не могла реалізуватися повноцінно. У мене такі репліка, можливо, запитання до вас, як тепер до мистецтвознавця. Ви працюєте, в тому числі, в музеї одному з київських, і ви мистецтвом займаєтесь, і ви науково цю тему досліджують. От я в листопаді був в лондонській картинній галереї, перед тим в Вашингтонській, років 5 тому в Нью-Йоркській Метрополітан Мюзіум. І я дивлюсь на мистецтво 16, 17, 18 століття, іноді і 15-го навіть ще, те, що на дереві писалося. І я в мистецтві бачу суцільне захоплення жінкою. Я не бачу в мистецтві ознак пригнічення в так званому темному середньовіччі. Навпаки, я бачу захоплення. Що, можливо, в картинних галереях якось вибірково вивішують картини, а насправді є якісь інші картини? Чи все ж таки чутки про багатовікове пригнічення, вони занадто перебільшені? Звідки це все взялося, скажімо так, оці ідеї про багатовіковий домінування патріархату і пригнічення жінки? Це дуже велика тема, і тут навіть їх декілька, зараз спробую коротко. Спочатку про мистецтво. Ну, по-перше, дуже неправильно сприймати мистецтво як буквальне відображення життя, тим паче, коли ми говоримо про минулі віки. Так, сьогодні ми маємо фотографію, сьогодні ми маємо дуже такі сучасні технології, які дозволяють фіксувати дуже швидко життя, як воно є. Раніше це теж робили, але чим далі в давнину, тим менше ми такого можемо побачити, тому що протягом своєї історії мистецтво мало різні свої функції, і функція відображення життя, вона насправді відносно нова.
Так, відображення життя, воно з'являлося протягом всієї історії мистецтва. Але як провідна тема, вона почала звучати уже, ну, в модерний час, починаючи з голландців. Там 15-16 століття. І на це були свої причини. Взагалі, феміністки дуже люблять чіплятися до мистецтва по тій темі, що було багато чоловіків-художників, жінок-художниць було менше, їх не вивішують в музеї, тому що патріархат. Але насправді тема ця складна, і потрібно дуже багато деталей і контексту враховувати. По-перше, чому жінок-художниць було менше, по-друге, статус художника в різні епохи. Як цими художниками ставало, чи дійсно кожен чоловік мав вільний вибір стати художником протягом усієї історії мистецтва. І так далі. Ось, якщо ми говоримо про звідки пішла тема пригноблення. Але я не лише про художників говорю, а про зображення на цих картинах. Ну, а, ну, да, давайте тобто я бачу захоплення жінкою, захоплення жіночою вродою, одягнена вона чи вона роздягнена, але все рівно це захоплення. Жінка викликала інтерес, вона подобалася, вона вважалася чимось цінним в мистецтві, відповідно, її зображення воно мало особливу вартість. Тобто ми бачимо в мистецтві, що жінка, вона завжди оспівувалась, як в літературному, так і в художньому мистецтві. Нам же, як мені здається, намагається переконати, що було приниження, пригнічення, безсумнівно було всяке, я думаю, що в усіх віках, контекстах, історіях, тобто різні казуси могли траплятися, як тоді, як зараз. Але якщо ми вивчаємо мистецтво як явище, живопис в тому числі, або літературу, ну, я не знаходжу доказів цим твердженням. А ви? Я, знову ж таки, повертаючись до тези, що неправильно сприймати мистецтво як буквальне відображення життя, бо мистецтво – це творення образів. Це свого роду вимір ідеальний, де людина з допомогою матеріальних речей створює ці ідеальні образи. І особливо, коли ми кажемо про релігійне мистецтво, яке довгий час з приходом християнства, в Європі переважало саме релігійне мистецтво. І ці образи, вони були саме релігійними. Потім почали з'являтися і вже міфологічні сюжети з античності, з там, єгипетської міфології та з інших давніх цивілізацій. Але це все було про певні ідеї, про образи. Це була свого роду комунікація через такі закодовані послання. Знову ж таки, мистецтво довгий час, те високе мистецтво, яке ми бачимо у музеях, це була прерогатива або церкви, або там монархів, аристократів, тобто це були багаті люди, які мали відповідну освіту. Ми знаємо, що в Європі аристократія, вона, грубо кажучи, вона мала основний однаковий фундамент. Тобто вони знали різні давні мови, вони вивчали одні й ті самі джерела, і вони через таку візуальну комунікацію, вони спілкувались і поміж собою, вони спілкувались і, можна сказати, зі світом. Мистецтво і образи, які вже говорять щось конкретне, це, знову ж таки, це вже модерний час. І воно розвивалося з теж протягом часу, тому що, якщо ми говоримо про тих самих голландців, то там хоч і реальні образи, звернення до реального життя, але воно все одно ідеалізоване. І чим ближче до нашого часу, тим ближче ця ідеалізація, вона спадає. Або навпаки, іде ідеалізація у зворотній бік, як ми бачимо сьогодні в постмодерні, щось прекрасне, воно деконструюється і створюється якась антиестетика. Це точно. Умовно кажучи, жінка авторів середньовічного мистецтва 16-17 століття, і жінка в творах Пікассо, ну, м'яко кажучи, там була вона естетичніша і красивіша, ніж у творах Пікассо. А Пікассо, це, до речі, ще не найгірший випадок. Да? Тобто зараз є картини, які зображають абсолютно потворне зображення і продають його за 150 мільйонів доларів з підписом «жінка». Мені, навпаки, здається, що сучасне мистецтво в час домінування фемінізму, воно ледь не прагне спотворювати жіночність і жіночу красу. Так, а вже ж, адже це конструювання цієї патріархальної жіночності,
Ось. Патріархальна жіночність — це хороша фраза. Да. І, до речі, завершуючи про образи, на жаль, сучасне суспільство, воно художньо, культурно, часто не дуже освічене. На це є багато причин, і доволі об'єктивних, тому що навіть у нашій країні зараз культура далеко не те, щоб на першому місці, а вона на одному з останніх місць. Угу. А культурна освіта, вона завжди була важливою складовою виховання еліти. І тому ці образи, вони розумілися, зчитувалися елітою, згодом інтелігенцією також, яка вчилася на цих класичних зразках літератури та мистецтва, яка вивчала ці мови. В час, коли цей фундамент зник, коли людина протягом свого життя, вона не ознайомлюється з цими джерелами, вона не відкриває для себе пласт цієї культури, який формував нас, то вона, звісно, не розуміє, як сприймати те, що вона бачить. І тому вона починає говорити те, що вона думає з огляду на свій досвід і з тих знань, які вона отримала. І сама суть, ну, специфіка мистецтва, вона не передбачає того, щоб говорити прямо. Тобто будь-який образ... Намалює образи, да, безсумнівно. Це образ, це код, ти маєш це прочитати, ти маєш це розкодувати. Тобто кожна картина, навіть якщо ми беремо авангард, все одно якісний авангард, там де реально були художники з класичною освітою, які знали, що і для чого вони роблять. Всюди є у що дивитися, що читати. Тобто це може бути або якась гра символів, або це може бути якась гра історії, яка вкладена у сюжет, або це якась особливість колористики чи композиції. І людина, яка культурно освічена, яка знає, що таке мистецтво, вона буде розуміти, що перед нею представлено, і яку роль відіграє той чи інший образ, той чи інший сюжет чи прийом. Але сьогодні, коли, я думаю, багато феміністок не мають цієї класичної освіти, але вони мають дуже хорошу свою феміністичну освіту, ідеологічну, вони не можуть считати твір мистецтва без свого ідеологічного нашарування. Ну, якщо говорити, це взагалі окрема велика тема, я думаю, що ми, можливо, спеціально про це поговоримо, але так, щоб підсумувати, я, от просто моя думка полягає основно на тому, що навіть якщо говорити про мистецтво, там, де оспівується жінка і жіноча врода і краса, навіть якщо це, звісно, ми розуміємо, що це більш святкові картини, святкових дій, не, це вони не демонстрували повсякденність 16-17 століття. Але навіть якщо до цього ставитися як до образності, до певної стереотипності, все рівно в мистецтві вважалося ок і нормою захоплюватися жінкою як об'єктом краси, захоплення, материнства, можливо, або еротизму певного, тобто різні функції, але все рівно це об'єкт захоплення, а не об'єкт пригнічення, принаймні те, що ми бачимо в мистецтві, а не те, що нам говорять було тоді, коли типу пригнічували. Я ж знову ж кажу, мабуть, було різноманітне, але я читаю в Біблії, в Святому Письмі, в Псалмах, в книзі пісні, пісень, абсолютно захоплення жінкою. Я бачу Ісус Христос, коли апостол Павло говорить, що любити дружину як скарб і віддати своє життя за неї. Тобто і в християнській традиції, попри те, що сучасні феміністки можуть сказати, що християнство пригнічує жінку, я відкриваю християнські основні книги і читаю там навпаки заклик до чоловіків вмерти за жінку, то де тут пригнічення. Або я відкриваю картини 17 століття, бачу захоплення жінкою. Тобто я до того, що те, що нам говорять агресивні промоутери феміністичних ідей, воно дуже часто не відповідає дійсності в буквальному історичному значенні цього слова, якщо ми почнемо співставляти факти першого століття, коли християнство прийшло на європейський континент, або 16-17 століття, це розквіт мистецтва, в тому числі живопису. Але повертаючись до нашого сучасного контексту, фемінізм як явище, яке спочатку там в 19 столітті, умовно кажучи, починалося як рух за здобуття певних прав, як тоді подавалося, це, можливо, там більший доступ до освіти, що, безсумнівно, на мою думку, було абсолютний логічний, закономірний процес. Хоча, мабуть, і раніше цей доступ був обмежений не тому, що це була штучна обмеженість, а тому, що так суспільний уклад був організований. Просто тому, що жінка, вона, безсумнівно, передусім була сконцентрована на забезпеченні функціонування своєї сім'ї і народженні дітей. Тобто це було не штучно так організовано, так воно просто склалося, але з часом
з промисловою революцією, з налагодженням виробництва, з появою об'єктивної потреби в більшої кількості робочих рук. Тобто об'єктивний історичний процес до цього йшов. Але я так розумію, що перші хвилі фемінізму вони полягали у тому, щоб просто надати жінці можливість вчитися і працювати. Це була перша основна ідея на початку. Ну так, це були одні з тих фундаментальних прав, за які боролись перші феміністки. Це право на освіту, це право на, теж було питання зарплати, тому що жінки працювали з чоловіками, але зарплата теж відрізнялася. По-друге, це надання політичних прав, тому що тут дуже важливо розуміти, що в 19 столітті, в кінці 19 століття, було впроваджено загальне виборче право, але воно стосувалося чоловіків. А жінки, вони працювали уже теж на різних на заводах і раніше на мануфактурах разом з чоловіками. Однак вони обмежені були в цих правах, і перші феміністки вони вказували на це протиріччя, що, мовляв, жінки і чоловіки працюють разом, але чомусь права тільки у чоловіків. Виборчі. Так. І, власне, ось, щоб вирівняти... Тобто феміністки першої хвилі вони боролися за те, щоб політично відобразити вже складену в реальному економічному житті ситуацію. Ось, щоб формалізувати це вже у права. Також, відповідно до цього, підтягується питання освіти, тому що якщо жінці недоступна освіта, то вона, їй не буде доступна, відповідно, високооплачувана робота. Потім також це було питання майнових прав, що жінка може отримувати і спадок, що вона може розпоряджатися, тому що раніше вона була економічно повністю залежною від чоловіка, і якщо було розлучення, то це потім дуже... катастрофічно могло відобразитися на долі жінки. І тобто перша хвиля фемінізму, вона опікувалася тим, щоб вирішити вже наявні проблеми. І оскільки вже був такий, ну, мейнстрім, можна сказати, з вирішення цих проблем через надання політичних прав, то феміністки, відповідно, скористалися цією можливістю і сказали, що якщо ми вже бачимо, що в реальності така ситуація склалася, то давайте ми її формалізуємо. Ось, друга хвиля фемінізму – це вже не стільки про політичні права, скільки про вже культурні питання, дещо економічні воно теж чіпало. І, скажімо, це була реакція феміністичної спільноти на ту ситуацію, яка склалася в Америці там, в 50-60-ті роки. Там були свої проблеми, і, відповідно, деякі жінки вони зреагували на неї, і потім це дало поштовх уже до наступних ідеї, які почали з'являтися в рамках цієї хвилі, до того, що нові групи почали приєднуватись і розширювати цей дискурс. Бо, наприклад, вже почало поставати і питання расове, тому що там темношкірі жінки почали теж говорити про пригноблення. А потім також з'явилась тема і ЛГБТ, тому що лесбійки теж почали говорити, що ну от ми ж тут теж є, нас теж пригноблюють. Чому це білі феміністки вважають, що проблеми тільки у них? Ось, тобто навіть всередині того середовища виникли конфлікти вже на цій темі. І це важливо, що це саме в США, друга хвиля, вона зародилась в США, і що це задало потім цей темп і цю специфіку феміністичну, таку інтерсекційну, коли йдеться не тільки про жінку, а йдеться про вік, расу, про сексуальну орієнтацію і так далі, тому подібне, там соціальне становище і будь-які ознаки, які можуть бути провокативною дискримінацією. Так, це емансипація всього. Емансипація по всіх категоріях. Тотальне. Звільнення тотальне всіх від всього, скажімо так. А в кінці кінців від біологічної статі. Так, вже ж. Та, а потім і від концепту людини. А потім від людини треба звільнитися і уходити остаточно в трансгуманізм, так. Але якщо прослідкувати, якщо там перша хвиля там, фемінізму, там є безсумнівно раціональні речі, ідеї, які абсолютно реалізовані в сучасному, в принципі, суспільстві, то проблеми почалися в коли? Тобто, коли самі феміністки почали, я так чи правильно розумію, дискримінувати жіночність, тобто вважати, що вона якась неповноцінна. І це коли? Це яка хвиля, умовно кажучи, які роки? Ну, а відповідно, нам треба здобувати інші функції або ознаки, або риси притаманні чоловічій статі, наприклад. Ну, це питання жіночності, воно, в принципі, і в першій хвилі підіймалося. Вже було. Так, але це не було так радикально. Тобто, перші феміністки, вони говорили, що дійсно є певні стереотипи, які жінкам можуть заважати. Але це не було приводом до того, щоб відмовитись від жіночності. Тобто, перші феміністки, вони не закликали відмовитись від жіночності, від материнства. Вони навпаки казали, що от жінка є жінка, і ми маємо цю жінку, цій жінці дати права, щоб вона могла лишатися жінкою і в той же час бути членом суспільства повноцінним. А вже під час другої хвилі фемінізму
почали з'являтися і тези, і вже окремі роботи про те, що стать є сконструйованою, що це суспільство формує уявлення про чоловіків і про жінок, і те, що суспільство і самі жінки думають і уявляють про себе, це є продукт патріархального суспільства. А тому ці уявлення, їх потрібно деконструювати, це вже час панування постмодерну. І деконструкція – це одна з основних рис цієї методології. І, власне, деконструювання жіночності як шлях боротьби проти патріархату. І це вже 60-ті, кінець 60-х, початок 70-х років. І, власне, якраз таки в 70-х роках вже з'являється і гендерна теорія, яка починає вже опрацьовуватись не лише в феміністичному сенсі, що, мовляв, гендер як конструювання уявлення про жінку і чоловіка, а гендер як самовідчування людини, який може не бути пов'язане з біологічною статтю. Визначимося трошки в термінах, якщо ми вже підійшли до гендерного питання. Тобто, якщо ми говоримо «стать», англійське слово «секс», воно це передбачає те, що ми називаємо біологічною статтю, тобто і відповідно бінарний розподіл, це є чоловіче і жіночого, і без варіантів, іншого немає. Тобто, коли з'являється гендер – це соціальний вимір біологічної статі. Так. Але навіть коли з'явився термін гендер, все рівно на початках він завжди був синонімічним абсолютно до біологічної статі, чи правильно розумію? Так, взагалі. Чи від початку воно вже було варіативним? Ні, воно не було варіативним. Це доволі цікаве питання, тому що вперше гендер, як такий термін, який ми вже знаємо, почали використовувати вперше він з'явився в 49-му році, а вже в 50-х роках його почали активно використовувати, зокрема Джон Мані і Альфред Кінсі. І, власне, збочинці два, дозволю собі таке узагальнення. Так, дуже неприємні особистості, які ввели дуже активно це в сексологію, цей термін. Yeah. Ось. Але, до речі, перше використання терміну, це був теж американський сексолог Ісаак Бентлі, здається. В 49-му році він випустив одну книгу, і там він зазначив проблему, що деякі хлопчики, їхня поведінка і самосвідомлення, воно не відповідає їхній статі. І він використав слово «гендер» для того, щоб зазначити цю проблему. Що є проблема, що це поведінкове, Відповідає біологічно. Так. І тобто ось в соціологічному плані спочатку гендер почав використовуватись в Америці як для того, щоб формалізувати цю проблему. По суті, більше для наукових цілей так, він почав використовуватися, просто щоб в науковому дискурсі, в науковій літературі або в медичній якось це для себе серед науковців пояснити. Так. Це, а потім Джон Мані і Кінсі, вони взяли це і обіграли. Угу. Ось, тому що Джон Мані, він почав експериментувати з дітьми, і він почав стверджувати, що гендер, він є набутим. А Альфред Кінсі, відповідно, своїми дослідженнями, він вказав на те, що гендер і сексуальна орієнтація, вони є такими мінливими. Mm. І тому, яким є тіло, воно не є важливо. Я ще мені цікаво послідкувати перехід певних ідей всередині фемінізму, які дуже сильно конфліктують одне з одним. От, наприклад, 60-ті роки – це те, що ми називаємо часами сексуальної революції. Одна з ідей сексуальної революції – це була передусім вивільнення жіночої сексуальності. Тобто, типу, вважалося, що всі там віки і роки чоловік був достатньо вільним в своїх сексуальних проявах, а жінка, вона була пригнічена, не могла реалізувати свою сексуальність, або дискримінувалася, або якось суспільством не толерувалася максимально, прямо скажемо, розбещена сексуальна поведінка. Тобто, вважалося, що чоловіку можна трошки більше, ніж жінкам в сексуальному прояві, а в сексуальній революції сказали, всі можна однаково, без жодних обмежень. Жінку спробували сексуально вивільнити, а потім наступні хвилі фемінізму сказали, що ні, охрана відміна, ми маємо припинити сприймати жінку як сексуальний об'єкт. Тобто цікава суперечність навіть всередині феміністичного руху. Ми спочатку вивільнимо жіночу сексуальність, зробимо її абсолютно вседозволеною, необмеженою подружжям і сім'єю, а потім ми скасуємо цю ідею і взагалі зробимо жінки абсолютно асексуальний об'єкт, якому заборонено бути сексуальним і заборонено бути привабливим. І говорять це одні й ті ж самі, точніше, представники одного з того ж самого середовища, такого ліво-феміністичного або ліво-гендерного. От чи прослідковували ви такий парадокс, який виник в контексті
сексуальності, сексапільності, можливо, жіночої, як вона по-різному сприймалася в одних і тих самих середовищах. Спочатку як те, що має бути демонстровано відкрито для всіх, а потім вони сказали, що ми маємо взагалі скасувати жіночну сексуальність як об'єкт загального інтересу або чоловічого. О, ця суперечність, вона, мабуть, з'явилась від самого початку ідеї звільнення жінки, сексуальності жінки. І чим далі, тим більше це набуває доволі дивних рис, тому що, з одного боку, паралельно жінкам вкладається в голову, що ви можете бути сексуальними, як ви цього бажаєте. Ваша сексуальність – це те, що ви собі уявляєте, якщо ви хочете годити топлес на вулиці, то ви маєте на це право. Це як в Німеччині нещодавно феміністки протестували, що дайте нам права ходити топлес на вулиці. Хоча де це заборонено? Ну, в принципі, так. Да. Ось, ну це таке вже. Але з іншого боку, не можна сексуалізувати жінку. І тут питання не у жінці, то питання в чоловікові. Що він такий от самець, він завжди хоче зґвалтувати жінку. І тому треба дресувати чоловіка, треба його так виховувати правильно, щоб він не хотів жінку. Тільки коли вона захоче, тільки тоді він може її захотіти. А так неважливо, вона буде одягнена в паранджу, чи вона буде ходити топлес, він, у нього немає виникнути думки, що вона може стати його сексуальним партнером. Ну, немає виникнути бажання. Да. Так. Це, до речі, така окрема, можливо, цікава тема, взагалі, демаскуналізація чоловіка і дефемінізація жінки, до речі. І оця протирічність, да, тобто, з одного боку, ми говоримо, що вона може поводити себе, одягатися, умовно кажучи, максимально провокативно. Разом з тим, вона не може вважатися суспільством або чоловіком сексуальним об'єктом. Як можна поєднати ці непоєднувані речі? І мені здається, що іноді навіть самих жінок феміністки заплутують. То все ж таки, яка поведінка має бути нормальною і акцентованою? Все ж таки демонстративною, еротизованою, в тому числі зовнішній вигляд. Чи це вас, феміністок, навпаки буде дратувати, що я так одягаюся, мені треба максимально одягатися схожим на чоловіка і не викликати жодного інтересу в них? Оця постійна суперечність, постійні ідеї, які суперечать одне одній, вони заплутують і жінок в тому, як себе поводити в сучасному культурному контексті. І ваш досвід, який ви згадали на початку нашої розмови, що ви, прочитавши книжку, ледь не засмутилися в своїй жіночності, тому що дуже багато починає різноманітних соціальних експериментальних ідей домінувати над природніми жіночими проявами в жінці. І жінці ледь не кожні 10 років треба переосмислювати свою жіночність і переосмислювати межі дозволеного і дозволеного, або нормального і ненормального. Хоча, попри все це, для жінки є щось, що є абсолютно більш притаманним, природнім, в чому вона себе почуває органічно, як, власне, і для чоловіка. І от саме з цим полягають нелогічності або алогізми сучасного феміністичного руху. Якщо ми говоримо про вже гендер або трансгендерність, вона взагалі, ну, прям максимально викрила проблемні моменти гендерного вже руху, який є наслідком феміністичного руху, бо він остаточно скасував значення біологічної статі або остаточно скасував природу речей. І мені здається, що сучасні феміністки, вони великою мірою постраждали саме вже від гендерних теорій. Бо якщо гендер – це не біологічна стать, а це соціальний вимір, біологічну стать вибрати не можна, а гендер можна вибрати, відповідно, ми приходимо до висновку, що чоловік може собі обрати жіночий гендер і ідентифікувати себе жінкою, і претендувати на те, щоб бути в жіночому середовищі. Від чого страждають жінки? І так само ці жіночі середовища. Як зараз на це дивляться феміністичні спільноти 2024 року на цю проблему? О, як завжди, все неоднозначно. І тут треба розділити, мабуть, феміністичний мейнстрім на дві частини. Насправді він більш різнорідний, але щоб спростити зараз розмову, то не два. Перше, це такий, можна сказати, суто феміністичний, там, де все-таки уявлення про жінку, воно зберігається, що це пов'язано з біологією. І проблема гендеру, вона не відв'язується від біологічної статі.
А є ось цей гендерний мейнстрім, де біологічна стать не має значення, і там уже хто як відчуває себе, так себе і називає. Можемо називати там статевий фемінізм або статево орієнтований фемінізм, да, і такий гендерний фемінізм. Можна, якщо да, от, да. Тобто там для тобто є дві течії, да, фемінізму. Да? Ну, тобто для кого ще стать більш-менш так має значення, да, інші для кого реально не має значення. Чоловіки можуть прийти в жіночий спорт, собі зробити хірургічну операцію, пересісти на гормональну терапію і потім в жіночому спорті, звісно, перемагати біологічних жінок. Так, і, власне, ось ці гендерно орієнтовані феміністки, вони повністю підтримують цю трансгендерну ідею, що трансгендерні жінки теж жінки, що тобто чоловіки, які стали жінками, бо себе так називають, вони теж є жінками, як ті жінки, які народилися у цій статі. І власне, у нас це поки що не так гостро, але на Заході вже кілька років підряд постійні дискусії, постійні проблеми і в законодавчому плані, тому що, по-перше, спорт ви згадали, по-друге, наприклад, жіночі в'язниці, куди гвалтівників, які називають себе жінками, садять у жіночі в'язниці і ті потім гвалтують своїх співкамерниць. Потім питання там туалетів у школах, що дівчата, підлітки, які вчаться в цих школах, вони можуть бути піддані небезпеці зґвалтування або якоїсь негідної поведінки з боку тих однолітків або інших чоловіків, які називають себе жінками. І, власне, ось ці закриті safe spaces, ну, вони вже далеко не сейф для жінок. І, власне, ось ці статево орієнтовані феміністки, вони на Заході потроху так виходять, говорять про цю проблему. Однак гендерний мейнстрім насправді переважає навіть у політиці. І тому їх сприймають дещо маргінально, там навіть от тих статево орієнтованих так, феміністів. І навіть мейнстрімні ЗМІ теж їх, ну, намагаються нейтрально висвітлювати, але так, типу, ну, в сенсі, це якийсь патріархат у вас тут. Ну так, щось ви трошки підспівуєте патріархату. Да. І тому ось така проблема існує. І у нас, слава Богу, і ще це не проявлено. Я сподіваюся, що ми не дійдемо до якихось крайнощів. Дуже на це сподіваюся. Але на Заході це вже реальна проблема. І чим далі, тим гірше, тому що це тотальне звільнення від статевості. Ну, це просто шкода всій людській сутності, тому що воно веде до того, що дітям чи не силоміць призначають статеві блокатори, там, як це в Британії. Нещодавно вже почали певні зрушення відбуватися в цьому напрямку, що цим гендерним клінікам в Британії почали забороняти так от, як конвеєр видавати ці рішення. Ледь не без відома батьків все робили. Так, так. І, до речі, сьогодні, поки їхала сюди на запис, я прочитала новину, що Ілон Маск у розмові з Джорданом Пітерсоном розказав про те, що йому так подали інформацію, що якщо він не підпише згоду на те, щоб його син вживав блокатор статевого дозрівання, то його син вчинить самогубство. І він підписав, і його син почав вживати ці препарати, і зараз Ілон Маск каже, так я зрозумів, що мого сина таки вбили. Ось, і ну, як би це не звучало, але це позитивний знак, що вже, по-перше, такі відомі особистості вже на такому рівні говорять про цю проблему. І я сподіваюся, що ми все-таки зможемо втриматись, щоб не впадати у крайнощі, і щоб і нам тоді буде легше повернутися до нормального стану речей. Саме ця проблема трансгендерна, вона максимально, скажімо так, викриває порочну ідею гендерного руху, який підтримувався феміністичним рухом. Тобто, певною мірою, це різні явища, але гендерні ідеї, вони стали наслідком феміністичної ідеї, і феміністки, вони тривалий час підтримували гендерні рухи, квір-теорії, ЛГБТ-угрупування в тому числі, ну, типу, як дружні і партнерські. Тому неспроста на різноманітніх вуличних заходах, як правило, феміністичні спільноти, агресивні, ЛГБТ-спільноти, квір-різні організації, вони якось партнерили, скажімо так, це було достатньо притаманно. Хоча в підсумку ми приходимо до того, що гендерна ідея в кульмінації своєї неадекватності трансгендерної ідеї, вона максимально дискримінує передусім і пригнічує жінку, робить жіноче середовище вже небезпечними, в тому числі для жінок. Згадані випадки наші спорту, або жіночі вбиральні, або спортзалів, або спортивних команд. Ну, в'язниць, в тому числі, да, про що ви згадували.
І тому сьогодні дуже є такі достатньо зіркові феміністки, які сьогодні підносять голос, що ні, давайте повертатися до якоїсь там першої, другої хвилі фемінізму і на тому зупинятися, тому що все це вже починає грати проти інтересів жінки. Але якщо про транс-тему, тут більш очевидна проблема, і мені здається, що навіть феміністки починають такі, якщо вони будуть чесні з собою, вони бачать тут проблему. Але от саме про те, що ми говорили всередині нашої бесіди, про подолання там певних стереотипних функцій, стереотипних ролей, про те, що треба максимально приймати чоловічі моделі поведінки і стереотипи. Я часто, виступаючи в університетах, спілкуючись з молодими студентського віку хлопцями, дівчатами, я помічаю такі настрої, які панують і полягають у тому, що якщо дівчина хоче створити сім'ю, наприклад, одружитися, народити дітей, і ставить це в пріоритет номер один, наприклад, а професійну реалізацію не скасовує, але ставить, наприклад, на друге місце, вона в певних середовищах дівчат або жінок може вважатися інтелектуально недорозвиненою, умовно кажучи, або такою, що трошки не розуміє сучасні тенденції і як треба діяти. Чи відчувають дівчата, жінки, які хочуть сімейного простого щастя, певну дискримінацію в сучасному культурному дискурсі? От як вам здається? Я думаю, так, бо я неодноразово бачила приклади тематичних дискусій, там в тому самому Твіттері, де про таких дівчат і жінок, які ставили на перше місце сім'ю, про них писали не дуже приємні речі. Жінки і дівчата. Так. І, власне, на своєму досвіді я теж відчула, після особливого прочитання Симони де Бувар, я оцю можливість стати матір'ю, я почала сприймати як те, що мене обтяжує. Як тягар такий. Так. І що це не як одна з можливостей себе проявити як людину, тому що дійсно ми виконуємо різні ролі в суспільстві, і це нормально, і потрібно дійсно шукати, як це все поєднати, тому що життя буває різне, і десь має переважати одне, десь переважає інше, але життя ніколи не буває одноманітним, і треба завжди так от шукати шляхи, як балансувати. Однак ось тема материнства, вона дуже така, має негативний відблиск, бо якщо ти хочеш все-таки стати матір'ю, ти маєш стати правильною матір'ю з правильним чоловіком-феміністом і виховувати у правильних феміністичних цінностях. Звісно, там паралельно будувати кар'єру, без заробляти не менше чоловіка, боротися за права і там далі за списком, що має робити праведна феміністка. І хоча зараз деякі тенденції існують, що, мовляв, потрібно поважати кожний вибір жінок, однак оцей вибір жінки стосовно сім'ї і материнства, він от якось завжди дуже гостро сприймається. І навіть жінка, яка там і працює, і вона, в принципі, соціально активна, однак коли у неї з'являється дитина і вона хоче присвятити їй більше часу, то це теж сприймається так, на що? Ти будеш сидіти без роботи, чоловік тебе кине, що ти будеш робити? Тобто одразу з'являються негативні сценарії того, що може статися з жінкою. Що чоловік обов'язково біде, або там буде економічна залежність, або там насилля буде в сім'ї. І що, тобто це така по дефолту ризикована історія. Так. Тобто ти завжди маєш бути на поготові, що чоловік щось тобі зробить. І тому ти не можеш розслабитись і обрати щось одне, ти маєш паралельно бути всюди, щоб у тебе були шляхи відступу. Це я так відчуваю цю ситуацію. Може хтось інакше, але от я те, що бачу, те, що я відчувала на собі, це от воно виглядає мені саме так. Я так само це бачу, відчуваю, але мені цікаво емоцію або відчуття жінки, дівчини побачити зсередини жіночого середовища. Да, от нібито виникає певна дискримінація жінок, дівчат, які бажають реалізуватися в патріархальному розумінні цього слова. Тобто те, що ви зараз описали, це фактично реалізація жінки в патріархальному розумінні. Тобто вона хоче бути мамою, яка народжує, виховує, що, в принципі, ніяк не скасовує соціальну реалізацію. Хоча, звісно, ми розуміємо, що в період, принаймні, народження, вагітності або молодшого віку дітей, звісно, жінка буде частково обмежена або мінімізована в можливостях своєї соціальної реалізації.
Але це не означає, що це є проблемою або що це є неповноцінність. Тобто питання в тому, що це просто іншого типу реалізація. Вона не є неповноцінною. Це просто іншого типу реалізація. Так само, як будь-яка професійна реалізація в різних професіях може бути абсолютно іншою. Тому це проблема в тому, що просто в ієрархії цінностей реалізації сім'я і материнство, вона десь опинилася знизу. Хоча з точки зору, до речі, якщо філософськи говорити, з точки зору соціальних інтересів, інтересів нації, держави, це прям надзвичайно цінна реалізація. Ледь не ключова, фактично, для існування нації, для існування держави. І саме тому материнство, воно завжди оспівувалося і в мистецтві, якщо вже повертатися знову до теми мистецтва. Тому що це не лише красиво з точки зору естетики, це максимально раціонально з точки зору існування нації, суспільства і держави. І тому материнство, воно завжди підносилося, і в цьому є щось надзвичайно раціональне, не лише поетичне. До речі, я хочу додати до цієї теми. У Ольги Кобилянської я прочитала дуже таку цікаву річ, що от вона писала про те, ну, про проблему надання прав жінкам, чому потрібно це зробити. І вона одну з тез, яку не навела, вона говорить про те, що така жінка, яка освічена, яка має досвід, яка там може працювати і себе забезпечити, тобто вона така самозарадною, вона зможе і правильно виховати дітей, тому що вона через свій досвід, ну, такої самостійної особистості, вона зможе їм передати відповідні цінності, і вона таким чином зможе також бути і повноцінною партнеркою до свого чоловіка. Тобто вона це подавала, ну, надання права жінкам і можливість жіночої реалізації там в суспільстві, вона подавала також це через таку призму, що воно не скасовує сім'ю, а воно навпаки, воно додасть певні такі плюсики до цієї реалізації як матері, як дружини. Як ви думаєте, так, що підсумовуючи, чому в жіночих, дівочих середовищах, я б навіть сказав, там 14, 15, 16, старший шкільний вік, студентський вік, настільки популярні ці ідеї феміністичні? Це якийсь, можливо, проблемний сімейний досвід їхніх матерів, чи з чим це пов'язано? Я думаю, що це одна з основних проблем, тому що дійсно в нашому суспільстві пострадянському дуже багато прикладів таких нещасливих сімей, нездорових стосунків і дуже багато прикладів того, що діти зросталися не те, що в нездоровій атмосфері, а в тому, що буквально їм нав'язували якісь негативні уявлення про чоловіків або про жінок. І статистика розлучень теж нам говорить про те, що багато сімей, є багато дітей, вони ростуть без батька, що має свої наслідки. Плюс ще проблема маскулінності в сучасному світі, коли батько, він буквально, ну, просто виконує функцію гаманця, але він не залучений емоційно виховання дітей, тому навіть батько, ну, повна сім'я може бути, але емоційно батько не присутній, це теж негативно впливає на виховання. Плюс ще соцмережі і дуже швидкий доступ до інформації, плюс ще таргетована реклама. Тобто молодій людині і просто неможливо сховатися від цих проблем, які мало того, що існують в житті, і вона це бачить, відчуває на собі, так і ще й зверху воно постійно насаджується, так, і що воно така, до біса це все, я не хочу цього. Ну, я думаю, що ще інші можуть бути причини, але для мене це основні. Тобто це те, що я пережила, це те, що я споглядала теж на прикладі багатьох там знайомих чи сімей, які я споглядала в житті, і це реальна проблема. Тобто криза сім'ї, криза батьківства, материнства – це одні з цих ключових тригерних точок, які впливають на те, що молоді люди, вони вдаються і піддаються цим маніпуляціям. Да, мені здається, що це дуже цінний підсумок нашої розмови, який ви зараз озвучили, що така сімейна криза, вона, криза стосунків або розлучення, або відсутність батька, вона забезпечує такий ґрунт дуже вдалий для того, щоб такі зерна цього агресивного радикального фемінізму або гендерних ідей вони лягали. І спонукали і хлопців, але дівчат передусім для боротьби, для реваншу, скажімо так, да, бо їм мама відтранслювала, можливо, цю ідею, що там всі чоловіки козли, і відповідно треба взяти цей реванш. Тому, але це дає також, я зі свого боку озвучу заклик до чоловіків, велика роль, значення і батька в сім'ї. Якщо дівчинка зростає, коли батько нею захоплюється, її любить, її захищає, звісно,
це не буде давати, це скасує підстави, скажімо так, у неї стати ґрунтом для таких феміністичних ідей. Тому тут дійсно така спільна відповідальність. Для хлопчиків в сім'ї надзвичайно важлива присутність батька, але для дівчини в тому числі, щоб вона ставилася до чоловіка як до чогось надзвичайно важливого, цінного, хто підтримує, хто захищатиме, хто допоможе, коли в цьому буде потреба. Тому, попри те, що у нас є системні проблеми багаторічні, можливо, нам треба потрохи ставати тими поколіннями, які почнуть формувати вже нову традицію. І от вибивати ґрунт з-під ніг у цих феміністичних ідей, які, на жаль, поки що так дуже вдало лягають на ґрунт проблемних сімей і дітей, які зростають в таких сім'ях. Анастасія, дуже вам дякую за вашу експертизу, за ваш досвід. Певною мірою радикальний, революційний, особливо враховуючи, що ви дівчина, жінка, яка перебуває, працює в жіночих середовищах. І дуже часто ті ідеї, які ви говорите, вони, я абсолютно свідомий того, що можуть викликати подив у агресивних, феміністично налаштованих людей. Але я думаю, що одночасно переконаю викликати захоплення у багатьох жінок і дівчат, передусім. У чоловіків, безсумнівно, ваша позиція викликає захоплення, тут без жодних обговорень, але викликати захоплення у жінок і дівчат, які, слухаючи вас, можуть сказати, фух, нарешті, зі мною все нормально. Бо їм пояснюють, що ні, з ними щось не мені, так. Мені, до речі, так і пишуть. Да, фух, Анастасія, дякую, я розслабилась після того, як послухала вас. Дякую дуже. Дякую вам. Анастасія Уразбаєва з нами сьогодні в студії, дає мені відповіді, у мене ще є багато запитань, і я думаю, що у неї є відповідей, про які ми зможемо ще наступного разу поговорити. Мистецтвознавець, публіцистка, блогер. Говорили і говоримо про фемінізм, про гендер, про жіночність, про чоловічність. Цікаві ваші відгуки, коментарі, запитання, які можна написати в коментарях, поширити це відео, бо ця інформація, це артикулювання певних ідей, мені здається, є надзвичайно цінними для хлопців, дівчат, чоловіків і жінок. Я Руслан Кухарчук, це програма «Відповіді». Дякую, що були з нами. Побачимось.